Вже цієї неділі своє професійне свято святкуватимуть підприємці. Ми з'ясували, чи знають діти, хто такий підприємець, та чи хочуть в майбутньому займатися цією діяльністю. Ти знаєш, хто такі підприємці? А бізнесмени? Да. На мою думку, підприємці – це ті, які займаються своїм власним бізнесом, незважаючи на все. Ну, роблять все по-своєму просто. Так хотіла в майбутньому стати підприємцем? Мабуть, да. Як час покаже. Всі люди, які продаються, дома, кабінети здають. А хотіла б в майбутньому стати бізнесменом? Так. Знаю. Так. Та дуже багаті люди. Ну, як? Моя мрія – виступити на сцені і танцювати. Це люди, які зарабатують великі гроші. А от що треба робити, щоб стати бізнесменом? Ну, треба вивчити всі предмети, щоб, ну як, головне вивчити математику, щоб далі знати читати. Ким ти хочеш бути? Таксістом. Ну, люди, які заробляють гроші, мають якийсь бізнес, типу магазин, коротше, така всяка. А що треба робити, щоб стати бізнесменом? Робити куди? Мати якусь мету та йти до того, не спиратися. Другі плани на майбутнє. Наприклад? Бути бойцом в ММА. Маленькі мукачівці розповіли, що знають, як досягати мети, а також, що будуть старанно вчитися, для того, щоб в майбутньому стати підприємцями та відкрити свою власну справу. На мою думку, щоб стати підприємцем, потрібно мати свою ціль, бо без цілі ти ніяк ніким не станеш. Незважаючи на інших, на іншу думку, що говорять люди, окружаючі, ну, просто треба йти до своєї цілі мети. Треба вчитися і вірити в себе. Треба дуже багато заробляти грошей. Ну, треба працювати на роботі. Треба вивчитися, треба мати вищу освіту і також робити свої підприємства і так далі, щоб стати успішним. Розвивати свій бізнес. Отримати вищу освіту треба, потім назбирати кошти на реалізацію своєї думки там і зняти поміщення і там вже відкривати свій бізнес. І працювати. Да. Наняти людей і бути бізнесменком. Ну, головне просто добре знати предмети і ти станеш тоді бізнесменом. Спочатку вкладають свій труд туди, потім вже бутики починають купити і в них вже стає багато грошей, вони купляють дом, там всякого такого. Буду вчитися для того. Наразі в Україні налічується понад 1,5 мільйона зареєстрованих підприємців, які забезпечують країну різноманітними товарами та послугами. Тож напередодні їхнього свята вітаємо всіх причетних і бажаємо професійного зростання усім власникам бізнесу.